Зеленка, валеріана, марганцівка, активоване вугілля і мірний стаканчик. Востаннє склад автомобільної аптечки переглядали 20 років тому. МОЗ вирішило це виправити. Що пропонують возити з собою водіям, дізнавались наші журналісти. Свою автомобільну аптечку Віталій збирав сам. Тут можна знайти все, крім найнеобхіднішого в разі аварії. Перекис є, простуди, бінт. Валідол від серця, мало ли, аналгін, голова, зеленка, пойот. Ну а так, порезав палець, жгут треба, по ідеї, я знаю, вот, но у мене його нету. Про безпеку Олександра подбав автовиробник. Аптечка йшла в комплекті з машиною. Усі препарати німецькі і ніяких таблеток. Бінти, салфетки, жгути, косинка, бінти різні. Різних розмірів, різного призначення. У них всі майже еластичні. У Ярослава аптечка від вітчизняного виробника. Купив кілька років тому за 200 гривень. Бінт нестерильний. Перекись водорода. Це у нас для дихання в рот-в-рот устройство. А ще тут є валідол, парацетамол і активоване вугілля. Водій впевнений, ця маленька коробочка, якщо трапиться ДТП, врятує його життя. Але експерти з невідкладної допомоги стверджують, матеріали в аптечках українського виробництва неякісні. Производитель це вважає жгутом із полімерних матеріалів. Откровенно говоря, при роботі з пострадавшим я дуже сумніваюсь, що цей жгут может перекрыть кровоснабжение. То есть обычно он просто рвется. А пленка клапан для искусственной вентиляции легких, коллеги, обратите внимание. То есть, казалось бы, да, клапан есть. А где пленка? Производитель утверждает, что если вот это аккуратно разрезать или оторвать, как я сейчас делаю, то мы с вами получаем пленку. Непонятно одно. Если я прикасаюсь своим ртом, то я уверен, что каждый способен понять, что я прикасаюсь влагой, то есть слизистой, это слюна. Что произойдет через два вдоха? Она просто порвется. А ось ця аптечка мало чим відрізняється від такої ж, випущеної у 78-му. Крім бинтів і жгутів, життя водія і його пасажирів повинні врятувати. Мірний стаканчик, заборонена в Україні марганцівка, настоянка валеріани, розчин аміаку і нітрогліцерин. Нітрогліцерин треба дати мало того, що своєвременно. Його ще треба дати під контролем давлення, і чоловік, який дає, повинен розуміти, що він робить. А в цій аптечці жгут настільки короткий, що при травмі ноги допомогти зупинити кровотечу у великої людини він не допоможе. Для порівняння нам показують євроаптечки. Там жгут турнікет, еластичні бинти, в тому числі і кровоспинні, м'які шини і навіть термоковдра. Золотиста сторона даного покривала, вона привлекає сонячні лучи, тим самим він не втрачає тепло. МОЗ пропонує набір ліків в автоаптечках змінити за європейським зразком. Таблетки і жгути прибрати, додати плівку клапан для штучного дихання і термоковдру, щоб зігріти потерпілого. В цих аптечках мають бути ті речі, які дійсно будуть потрібні при ДТП. Це бинти, серветки там стерильні, бинти еластичні. Те, що дійсно допоможе зупинити кровотечу, елементарно ми цим можемо користуватися. Пластирі різного виду. Дуже важлива, як на мене, річ, тобто дві речі принципові. Це турнікет, який зупиняє кровотечу. От не жгут, а власне турнікет, така закрутка. Коштувати оновлена аптечка буде не менше 600 гривень. Але ось коли депутати розглянуть законопроект, поки невідомо. Анна Коновал, Вікторія Малосвітна, Валерій Ставицький. Деталі.